Привіт, друзі! Уявіть собі, ви на побаченні, атмосфера магічна, все ідеально. А тепер уявіть, що у вас є пристрій, який може виміряти рівень вашого кохання або принаймні виглядає так. Зустрічайте! Вимірювач кохання або хендбойлер. Насправді, це не просто романтична іграшка, а приклад справжньої науки. Ви на каналі Еврика Бісмарт. І сьогодні ми поєднаємо легенди, фізику і трохи магії. Ну, майже магії. Цей пристрій вже пережив кілька хвиль популярності, але його актуальність не зменшилась. Кажуть, що хендбойлер може показати, наскільки сильно ви когось любите. Легенда говорить, якщо тримаєш його в руках, і рідина піднімається аж до верхньої частини, це знак того, що твоє серце горить від кохання. Але насправді кохання тут ні до чого. Секрет в іншому. У фізиці. Отож, як це працює? Ваше тіло виробляє тепло. Коли ви тримаєте нижню частину пристрою, тепло передається газам всередині. І ось тут вступають в гру закони термодинаміки. При нагріванні гази розширюються і виштовхують рідину догори. Ось вам і закипання почуттів. Жодної містики, тільки наука. Або ж уявіть собі таку сцену. Ви дістаєте цей вимірювач кохання на побачення. Передаєте його вашій парі і кажете: «Давай дізнаємось, як сильно ти мене любиш». А рідина ледве рухається. Не переживайте. Це не означає, що ваші стосунки під загрозою. Можливо, навколо просто холодно. Але коли рідина летить догори, наче ракета, це знак, що ваше серце закипіло, або ваші руки дуже теплі. Це не зовсім вимірювач кохання, але він точно може стати чудовим інструментом для розтоплення льоду на побаченні. А тепер до більш наукової частини. Як ви думаєте, чи можна за допомогою цього маленького пристрою провести дистиляцію рідини всередині і розділити барвник і розчинник? Виявляється, можна. Якщо особливо ретельно перелити остатки розчинника з барвником у нижню колбу і перевернути пристрій, то виявиться, що довжина трубки не дає перетікати рідині з барвником у нижню частину. Тож, якщо нагріти рукою частину з рідиною, а пусту частину занурити у воду з льодом, то ми зможемо провести перегонку розчинника. До речі, холод від випаровування відразу відчувається. Рідина стає досить холодною, тому руки час від часу потрібно міняти, щоб забезпечити достатній нагрів для випаровування. Треба сказати, що для таких пристроїв зазвичай використовують легколиткий розчинник з низькою температурою кипіння. Тому навіть тепло рук заставляє його випаровуватись. А коли ми зануримо іншу частину пристрою у воду з температурою біля 0 градусів, то пари розчинника конденсуються на холодних стінках. Тому через якийсь час ми можемо побачити у нижній частині очищений розчинник. Так можна перегнати всю рідину. Правда, для цього треба трохи більше часу. Звісно, це не зовсім класична дистиляція. Але сам принцип дуже схожий. Рідина під впливом тепла випаровується і переходить в іншу камеру, де конденсується. І за деякий час вона переганяється повністю. Це чудовий спосіб наочно показати процес дистиляції без складного обладнання. Коли ми таким чином відігнали весь розчинник, у нас у верхній частині залишився барвник. Його видно на стінках. А у нижній частині – чистий розчинник. Відновити роботу пристрою дуже легко. Просто перевернемо пристрій в його нормальне положення і заставимо розчинник перетекти тепер у нижню частину. Барвник практично миттєво розчиняється, і пристрій знову має його звичайний вигляд. До речі, ще кілька цікавих невеличких експериментів.
Кенбойлер можна заставити вимірювати не тільки тепло, а й холод. Якщо у руці потримати лід, щоб шкіра дещо охолола, і після цього затиснути у цій руці верхню частину пристрою, то там буде створюватись розрідження, і рідина буде втягуватись у верхню частину. За деякий час рука вже нагріється, і після цього вже можна затиснути нижню частину пристрою. Тепер рідина починає виштовхуватись у верхню частину вже під дією не розрідження, а високого тиску. Іноді можна навіть підібрати температуру руки так, що можна побачити, як кров приносить більше тепла з кожним серцебиттям. Такий собі пульсометр. Отже, що ми дізналися сьогодні? Хендбойлер може стати чудовою розмовною темою на побаченні, впливати на атмосферу романтики або навіть показати базові фізичні закони. Легенди про вимірювач кохання – це просто красиві історії, але правда полягає в науці. Гази розширюються, тиск зростає, рідина підіймається – ось і весь секрет. І навіть трохи дистиляції можна провести. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. І напишіть у коментарях, який гаджет ви б хотіли побачити наступного разу. Наука буває не лише серйозною, а й дуже цікавою та романтичною. До зустрічі і пам'ятайте, любов – це не тільки хімія, а ще й фізика.